Почіш наберіть 911. Що ж вдіяти? Алло, приїжджайте терміново. Ви нам потрібні. Що сталося? Часникові пироги. Не переймайтеся так. О, лікарю, а ми на вас чекаємо. Що сталося? Укол, який повертає все, як було. Матеріал зібрано. Залишилося зібрати ще вас. Перемішуємо та повертаємо. Егегей! Щось мені трохи зле. Ви потребуєте постільного режиму. Цукерочку для хоробрості. Дякую! Не хвилюйтесь, ви в надійних іклах. Треба якнайшвидше відвести вас до операційної. Не кваптеся так. Ми мусимо встигнути. Ага. О ні, тримайтеся. І раз, і два. А де оплата за порятунок? У мене немає з собою готівки. Дарма. Вампірський банк підійде. Годиться. Оплата пройшла. Ну, ми продовжимо. Я готова. Ух, впоралися. Хвилинку. А це хто? Лікарю, привіт. Так багато світла. Що трапилося? Благаю, вилікуйте його. З ним просто неможливо грати. Ось вітамінка. Вона миттю поставить його на ноги. Зараз сам побачиш. А? Жодного експериментального лікування. Я плачу готівкою. Ого, то ви серйозний клієнт. Кіберспортсмен, певно? Всі амінокислоти та вітаміни в одній капсулі. Приємного одужання. Готово. Ого, оце так заряд сил. Ну ж би ще станцюй. Залюбки. Так веселіше цілитися. Що ви собі дозволяєте? Припиніть. Я зараз принесу. Так, що? Моя рятівнице. Ну, я вас обійму. Хлопець уже віддячив. Ідіть собі, якісь божевільні. Мене викликають? Алло. Лікарю, приїжджайте. У нас катастрофа. О, виїжджаю. Набір є. Руномобіль. О, так. Та від неї очей не відвести. Лікарка-вампірка виїжджає на виклик. Яка ж вона потужна. Ха! Спорт-режим! Зачекай, крихітко. То ви це мені зараз казали? Взагалі-то свої автівці. А я на вас і так чекаю. То це ви телефонували? Що трапилося? Мій бідолашний сніговичок. Я знайшла його сьогодні в такому вигляді. Він влетів у коробку на всій швидкості. Не переймайтесь, я розберуся. А він там неабияк застряг. Або дай тобі. О, ідея. Вогонь. Жахіття. Зараз ти миттю звідти вилізеш. Бінго. Пацієнта вивільнено. Прошу оплатити послуги. Але ж ви його випарували. Я не платитиму. Хвилинку. А тепер просто дмухніть на нього. Один подих і готово. Гаразд. Ось, сніговик просто як новісінький. Дякую вам, лікарю. Ось. А це я люблю. Голова просто розколюється. Лікарю, можете якось допомогти? Важкий випадок. Сідайте. Аго, віддай! Ого, важеньке! Гаразд. Жах! У голові паморочиться. Тримай. О, а це цікаво. Лікарю? Поверни негайно. Це тобі сподобається ще більше. Егегей! То як вам краще? Терпіти можна. Дякую вам, лікарю. А ось і перший внесок. Ще пацієнт? Хай! Така миленька, сідай. У моєї моделі почалося облисіння. У нас завтра показ натуральної косметики. Не хочеться, щоб усе пішло шкереберть. Цікаво. І бридко. Та нічого. Ну, ми повернемо тобі попередній блиск. Спершу підстрижемо. Літня стрижка напрочуд освіжає. І личить ірокез. Тімнумо, все ж приберемо і його. Слухайте, а вам гарно так? Барбі бол. Тепер почнімо пересаджування. Все буде зроблено найкращим чином. І гадки не мала, що стану ще й стилістом. Оце так краса! Має розкішний вигляд. Готово! А!
Ви мене страшенно налякали. Прошу, ваша модель. Це просто неймовірно. Таке м'яке й пухнасте волосся. Ой, таке буває. Не рухайтеся, вас теж вилікуємо. Головне, не бійтеся. О, ну гаразд. Останній шоу. О, так, як новісінька. А ось моя подяка. Тримайте. Суперово! Гарного дня та вдалого показу! Бувайте! Це було дуже просто! О, хто ви? Привіт, тітонько! Ова, та ви велетень! Вітаю! Чи ви часом не баскетболіст? На що скаржитесь? Мені потрібен дозвіл на солодощі! Серйозно? Але ж на солодощі потрібен дозвіл лише одну секунду! Краще не лізь сюди! Зрозуміло так! Ауч! Щось тут не те. Перед наданням дозволу я мушу провести рентген-обстеження. Он як? Все зрозуміло. Прошу, сідайте. Дякую. Нас викрили. Рятуйся. Зачекай на мене. Агу, тут що, зачарована підлога? Чому це я біжу на місці? О, жодної магії. Просто спритні сніг. А зараз ти ще й полетиш. Бувай! Ото вже ці діти. Лікарю, допоможіть! Ха! Агул, це не готель. Агул, ви спите? Агул, Хаггі, підйом! Щось мені це вже геть не подобається. Треба зробити МРТ. Жах! Просто диво, що він взагалі сюди дійшов. Я знаю, що вдіяти. Головне, зберігайте спокій. Я миттю все виправлю. Почнімо операцію. Зріз зроблено. Зараз знайдемо. Ой, такий малесенький. Так, йому не позаздриш. Погодувати ним рибок. Гаразд, ну ми збільшимо йому інтелект. Буде комп'ютер, а не мозок. Та лізьте, ну ж, бо... Чудово, тепер довідник. Чудово. Географія теж потрібна. Гадаю, що достатньо. Ну, ми перевіримо рефлекси. Працюють. А як щодо складної координації? Готово. Можемо закривати. Найголовніше, щоб усе помістилося. Готово. Можете йти. Ого, та я почуваюся генієм! Обіймашки? Іншим разом. Не зрозуміла щось. Я помітив тут дещо цікавіше. Серйозно? Я би викликав вас на битву інтелектів. Втім, шкода, ви беззбройні. Ого, дякую. То що, терапія допомогла? Здається, не дуже. Саме цього я й боялася. Все буде добре. Якось дивно. А ось і нове лікування. Заждіть, ми ж не завершили. Маю важливіші справи. Ага, приєднуємо пацієнтів. Що це лікарю? Ми передамо вам ген пані Лонглегс. Може увімкнути телевізор? Ноги? Хвіст? Не панікувати. Довго ще? Не хвилюйтесь, ми майже завершили. Віддайте пульт. А тепер трум-трік. Мабуть, приєднаюся. Гей! Мій хвіст тепер нормальний. Чудово, мої ноги теж повернулися. Чому це я наче той засушений фрукт? Лікарю! Час випливати геть звідси. Це тимчасові незручності. Лягайте на кушетку. Я скоро. Я не хочу бути шортхендс. Знову ти? Що тобі треба? Іди геть звідси. Але я зламав руку. Теж мені проблема. Дай-но подивитись. Ой, ледве не забув про це. Це мені? Маленько. Ауч, чому ж так пече? Ай, це що, срібло? Хаггі, в мене ж непереносність срібла. Агу, пані, ви мені допоможете?
мене щось із очима. Я гадала, це 3D-лінзи, але гаразд. Гадаю, краплі з цим легко впораються. Що ви таке кажете? Не треба, мені лячно. Благаю. Це ж просто краплі. Нічого не буде. Лягайте, нужбо. Гаразд. Але мені все одно дещо лячно. Все, набридла. Я нічого не бачу. Де ви, лікарю? Що зі мною? Без втручання годі обійтися. Кров перестала надходити до ока. Ми це миттю виправимо. Готово! Ось тепер саме те, що треба. До кого це ви говорите? Пані, потерпіть! Ай, щипає! О! Але я вас дуже погано бачу! Друзі, вони з іншого боку. Поставте вподобайки, якщо хочете, щоб до пацієнтки повернувся зір. То що? Ви бачите мене? Так! Дякую, лікарю! Ви просто найкраща! О, ви теж ні в року! Дякую! Прошу, вихід онде! Здається, ніхто не бачить. Ге-ге. Розряд? Так, цікавезно. І ще? Хвилинку. О, здається, виклик. Алло? Зрозуміло. Та чую я. Виїжджаю. Лікарка Вампі знову в ділі. Всі будуть здорові. Про що це я? Вже спізнююся. Так, не пощастило комусь. Ох! Пані, хоч ж звільніть мене! Зберігайте спокій, я миттю! Що тут сталося? Це все той божевільний рибалка! Ох, постривай, жалюгідний браконьєре! Хо-хо! Здається, в мене сьогодні суші на обід! Клюнула? О, ні, благаю, не кусайте! Не смій більше ніколи ловити рибу в аквапарку! Збагну, я більше так не робитиму! Чудово! А ось твій улов. Ова! Ай, боляче! Ге, це тобі на згадку. Смачного. Не хвилюйся, я розібралася з ним. О, вдалося. Ви вільні. Залишилося заплатити. О, одну хвилинку. Це все, що маю. Приймається. Гарного дня. Не хвилюйтесь, пані, це стандартна процедура. Називається обід. Хвилинку. А це що за запах? Ви про що? Це не я. Тоді що це? То ось від кого тхне. Бонжур, пані, як вам мій одеколон? Хай, геть звідси. Ти псуєш мою трапезу. Навіщо ти прийшов, якщо нічого не болить? О, це легко виправити. Лікарю, в мене страшенно болить живіт. І чому це я не здивована? Екран, Хагі, пройди на рентгеногляд. Ну ж, бо поквапся. В мене обмаль часу. Оце так гидота. Ну, ми поглянемо, що це ти сьогодні з'їв. Постійно ти їси всіляке сміття. Може, підеш на кулінарні курси? Чудово! Фух, можеш виходити. Ой, ми ж тут не самі! Агов, оплати послуги сміттяря! Це вам! Чудово! Тоді це вам, моє любе сміття! Цим лікарям потрібні лише гроші! Тепер нам ніхто не завадить. Лягайте. Ага, нова справа. Лікарю, терміново потрібна ваша допомога! Мій ведмедик! Йому терміново потрібна операція! Що ж, нумо поглянемо, що я зможу вдіяти. Спершу нумо перевіримо його стан. Пульсу немає. Гадаю, ти мала рацію. Ого, що ви робите? Припиніть! Прошу, не заважайте. Хм, тепер ти. Що? Не треба! Прошу вас! Що відбувається? Не смій кривдити маленьких! Ауч, почуватиметься в мене. Що це ви собі дозволяєте? Ми йдемо від вас геть і напишемо поганий відгук. До зустрічі в суді. Це було неприємно. Нагадаєте, як вас звати? Скелі, а вже ж. Ось ваша довідка про здоров'я. Я не знайшла у вас жодної хвороби. Дякую, лікарко. Ви найкраща. На все добре. О, нарешті вільна хвилинка. Ви за записом? Лікарю, я нічого не бачу. Допоможіть. Оу. Тепер ще й голова болить. Ви зараз мені тут все розтрощите.
сідайте. Це, мабуть, чиясь чорна магія. Гадаю, це звичайнісіньке цебро. А тепер ми зробимо його вкрай милим. Гаразд, це не пасує. Я знаю. Ну, ми зробимо вам маску. О, так все значно краще. Усміхніться. Дякую, лікарко. Ай, денс, денс, денс. Ані руш, а заплатити? Оу, але це все, що в мене залишилося. Цього вистачить. Можете йти. Не хворійте. Мамі? Здається, в мене почалися перейми. Кучіш, дитина штовхається. Так-так, я вас зрозуміла. Малюку просто треба заспокоїтись. Розпочинаємо процедуру. Як ваші відчуття? Мені здається, малюкові подобається. І мені також. Якщо ви вже тут, може зробити мені УЗД? Нема питань. Ну, ми поглянемо на вашого малюка. Я так і знала. Надалі рекомендую не їсти надувні кульки. Одну хвилинку. Зараз спустимо повітря і стане легше. А вже ж. О, а ось і винуватець здуття. Щонебудь ще? Це вам на чай. Дуже люб'язно з вашого боку. О, то тут вистачить не тільки на чай. Ні в чому собі не відмовляйте. Сподіваюся, я встигла. Що з вами? Апчхи! 307 разів чхнула. Апчхи! Будьте здорові, годі. Вибачте, я більше не буду. Апчхи! То як вам допомогти? Апчхи! Ох! Дякую, що приїхали. Фу, оце так гидота. Чи давно це у вас? Так, відтоді. Апчхи! Оце бідося. Яка гидота. Повертайтеся до нас. О, це просто нестерпно. Я знаю, що має допомогти. Прошу, це вам. Гадаєте, це допоможе? Зараз ми все викачаємо. Здається, я починаю здуватись. Леле! О! Як новісінька. Вже краще? А вже ж! Лікарю? То я знову можу дихати. Дякую. Ми мусимо допомагати одне одному. Мені потрібна ваша допомога. Проблема з руками. Ви пробували мити? Що там у вас? Все, чого я торкаюся, замерзає. Ува, цікаво. Чи можу я вас про дещо попросити? Лише один келишок. Просто у мене холодильник несправний. Дозвольте, мені вистачить лише кількох кубиків. Дякую. Те, що треба. То що там? Тобто, це ж геть незручно. Що вдіяти? То можемо їх взагалі позбутися. Тільки не це. Анестезія подіяла. Почнімо. Вся річ у нервових закінченнях. Приберемо затискачі в них, і до Ельзи повернеться контроль над руками. Хоча від льодогенератора я би не відмовилася. І все, працює. Трум-трік. Спробуйте тепер. Операцію завершено. Агу, спробуйте. Вже все? Неймовірно! Лікарю, ви просто найкраща. Я знову можу всього торкатися. Це ж чудово. А це вам, лікарю. Завжди рада допомогти. До побачення. О-оу. Слухаю. Ага, зрозуміла. Зараз буду. Ви всі до мене? Прошу, не юрміться тут. Допоможіть їй, лікарю. Ми просто грали у схованки. О-оу, здається, вона програла. Панянко, вилазьте. Фух, ледве поперек не потягнула. Що ж діяти? А вже ж, непрямий масаж серця. Не треба було прогулювати коледж. Та що ж не так? О, там друга частина є. Бе. Я би не відмовився допомогти. Ви ж не проти? Фу, що ви собі дозволяєте? Це ж не гігієнічно. Ідея. Що вона робить? Обережно. Я бачила таке в реслінгу. Сподіваюся, це спрацює. Трум-трік. Лі,
лікарю, ви справжня героїня! Ви просто найкраща! Та годі, припиніть! Чи ви не бачили табличку? Я взагалі-то відпочивала! Оу, перепрошую, панянко. Збоку це мало дещо інший вигляд. До побачення. Ідіть геть, не дали людині поспати. Ах, сподіваюся, бодай цього разу висплюсь. Теж мені. Самі покликали, самі вигнали. Я взагалі-то лікарка. Колись я навіть стану найкращою. Треба тільки трохи докласти зусиль. Вже бачу, як мені вручатимуть нагороду. Оу, новий пацієнт? Лікарю, я не можу позбутися цієї пісні. Мій чоловік не хоче повертати мені дітей. Адвокат у сусідньому кабінеті. То ви мені допоможете? Я постараюся. Гадаю, це синдром скібіді туалету. І я маю інструмент для лікування. Може бути трохи неприємно. Готово! Я вже гадав, що назавжди залишуся з кібіді. Сподіваюся, гроші у вас із собою? Звісно ж. Відмотайте, скільки треба. Гадаю, цього вам вистачить. Я мушу залишити відгук. Ой, так люб'язно, дякую. То що, я пішов. Бувайте здорові. Що таке? Я повернувся. Скібіді-доп-доп. Все, двічі з одного облікового запису не можна надсилати відгук. Тож вживатимемо серйозних заходів. Все, надалі жодного скібіді в моєму кабінеті. Оу, алло? Лікарю, я в парку. О ні, чи з вами все добре? Та так, скалка, може витягнете? Чи як? Так, вперше таке бачу. Одну хвилинку. Може пластир? Вже значно краще. Бережіть себе, бувайте. Стрибайте, витягніть. Тихіше, тільки не нервуйте. І вам краще полежати. Тепер вам немає потреби виходити в парк за деревами. Трунк-трік, ви тепер і самі маленький парк. Ова! Задоволені? Ще пак! Я не відмовлюся від оплати. Звісно ж, пані. О, одну хвилинку. Ви, напевно, зголодніли? Пригощайтеся. О, не варто бруднитися. Прошу. Елегантно. Бон апеті. Дякую, ви мене врятували. А ви мене? Думаю, я залишу відгук. Це так люб'язно з вашого боку. Мені дуже приємно. Хто там наступний? Що з вами трапилося? Мені не дає спокою головний біль. Може, допоможете? Благаю. Звучить жахливо. Почнімо огляд. Не рухайтесь. Що тут у нас? Якось дивно. Що саме, лікарю? Скільки разів я казала не складати шкарпетки в посудомийку? Ви справді заслабли. Я більше так не годна. Збагнув? Еге ж. То що там, лікарю? Сідайте. Ваша голова болить не без причини. Не хотілося б про це казати, але ви – підбор. Добре хоч, що маю ліки. Погляньте. Ого, виявляється, так можна було? У вашому випадку ще й потрібно. Дякую, моїй голові значно легше. Дозвольте вам подякувати. Ви просто дивовижна. Стаканчик крові ще нікому не завадив. Ах, смакота. Ой, клієнти. Лікарю, я не знаю, що вдіяти. Татті пішов від мене. Ха-ха. Оу, здається, все пішло не за планом. Та що ж не так? Тепер у мене болить серце. Серйозно? Через нього? Так, гадаю, воно геть розбите. Тільки без паніки. Глибокий вдих і видих. Дихайте. Ну, зробимо рентген. Надішлете потім світлини. О, ні, саме цього я й боялася. Кучі ж в операційну. Чи зі мною все буде добре? А вже ж! Ви обіцяєте? Для мене це важливо. Так вже значно краще. Почнімо. А ось і причина болю. Дістаємо. Цікаво, що далі робити? Гаразд, довірюся процесу. Спробуємо викачати погані спогади і заллємо думки про шопінг і нових хлопців.
Гадаю, це спрацює. Сподіваюся, мене не позбавлять за це ліцензії. Цього вистачить. О, як новісіньке. Ставимо на місце. Тепер бережи серце і не дозволяй нікому його розбити. Все інше я вже зробила. Так, начебто не мало би бути. Вона ж не зомбі? Звісно ж. Друзі, мені потрібна ваша допомога. Ставте палець вгору, якщо хочете повернути мамі Лонглегс до життя. Благаю! Ге-ге-ге, ви чудово впоралися. Молодці! Тепер мене точно не позбавлять ліцензії. Ах, це все лікарю. Ні, залишилося оплатити. Хвилинку, я розрахуюся картою татті. Ви ж не проти? Трум-трік! Чудово, а ви одужуйте. Ой, мій рейтинг підвищився. Оце красуні. Що це? Не можу повірити. Моє серце. Начебто однієї довжини. Ще трохи. Пані, чи можна до вас? Дивна хвороба якась. Я уся в прищах. Почуваюся гидко. І вигляд такий самий. Можете сісти трохи далі. Я візьму у вас аналіз крові. Чудово. Ще трохи. Що це ви собі дозволяєте? Це таке кровопускання. Як це допоможе? Прищі нікуди не зникли. Що зі мною відбувається? Хм, гаразд. Симптоми надокучлива та з купою прищів. Панянко, то ви ньорд! Не ображайте мене! Я скаржитимусь! Зачекайте, я пожартувала. Почнімо з простих вправ. Але як? У мене ж немає ніг! Не можу більше це терпіти. Ех. О, диво! Моя шкіра знову чиста! Чому? Лікарю, даремно я вам не вірила. Ви зцілили мене. Готівка підійде? Ова, а вже ж? Бувайте. Хто це? Добрий день, тітонько лікарко. Можна до вас? Жахіття. Гаразд, проходь. Тут є лікар, який тобі допоможе. Дантист. Але я їх боюся. Я пас. Ти куди? Зачекай. Друзі, напишіть, чи ви теж боїтеся огляду у стоматолога? Чи готові ходити до нього раз на півроку? Хочеш цукерочку? Хороша дівчинка. Взяти? Фух, здається, поталанило. Ого, яка сильнюща. О, там дуже страшно. Що ж, вибач. Я вигадаю щось інше. Почнімо з простого чищення. У твоїх зубах застряє багатько їжі. Якщо їх не вичищати, то зуби почнуть випадати. Що частіше ти чиститимеш зуби, то рідше тобі буде потрібен дантист. Можна уявити, що це все така весела гра. Якщо припиниш грати, доведеться ставити пломбу. Ти лиш поглянь на цю здорову усмішку. Тримай. Дякую, лікарю. Ви просто найкраща. Я хочу залишити вам відгук. О, дякую, крихітко. І вам дякую, лікарко. Фух, начебто все. Хто там? Агов! Лікарю, мені потрібна ваша допомога. Ще один такий бій, і я йду на лікарняний. Не можу розігнутися. Зрозуміло? Раз. О, стеля. Так, дивіться вгору. Деякий час. Слухайте, а мені подобається. Дякую, лікарко. Серйозно? Рада допомогти? Всього найкращого. Побачимось згодом. На що скаржитесь? Ага, скарг немає. Прошу вашу карту. Ви здорові. Тепер вас точно пустять до басейну. Гей, бо я вже весь висох. До побачення. Так-так, хто мене викликав? Схоже, тут була вечірка. Допоможіть, я застряг. Прошу, не галасуйте так. Гаразд. Після цього все буде йти як помащене. Соняшниковою олією. Збагнули? Плащ доведеться випрати. Чудово. Спробуємо ще раз. Ого, дякую вам. За це також. Поверніть негайно. Вам цього не можна. Чому це? Вам потрібно більше спорту.
А, і ви дасте олії? Тільки спорт. Активніше. То ви не лікарка, а не люд якийсь. Ех, що ж ви наче черепаха? Серце. Що з ним? Гаразд, я знаю, як спростити завдання. Тепер ви схуднете значно швидше. Ну ж, бо ще трохи. Ого, гаряче. Ау. Раз, два, раз, два. Ммм, чим це так смачно пахне? Що? О, ні, що то з ним? Пригощайтеся. Що? Мені потрібні калорії. Ви самі мене змусили. А тепер, ну, ми повернемося до спорту. Не дякуйте. Ідея? Це ж не коктейль. Іду спати. Оу, допоможіть! Ніби Кроу. О, знову ви? Лікарю, потрібна допомога. Так-так-так, терміново на кушетку. Тому проведемо технічний огляд. Знову ходова несправна. Зараз хутенько полагодимо. Кілька латок і знову літатимеш. Фух, вона ж на електриці. Трум-трік. Пікачу! Дякую лікарю. Начебто все. Я так вам вдячна. Дякую. О ні, я проти шокотерапії. Ви найкраща. Брррр. Ледве не забула додати відгук. Погляньте лиш, у вас максимальний бал. Серйозно? Не можу повірити. А ось і ваша винагорода, пані Кайлі.